Завжди усміхнений та з радістю у очах. Саме таким назавжди у світлинах та у пам'яті близьких та друзів залишиться Василь Попадич. Військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, кулеметник, відчайдушний захисник та гідний син батьків і України. Таким був рахівчанин. У складі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади брав участь у бойових діях під час АТО на сході України, у боях за Дебальцеве, Авдіївку, столицю Луганську та інші села і містечка України. В 2014 році пішов воювати в АТО, як почалася. Чому? Ну, він хотів йти захищати. Він приходив, ой, там багато, і десь на Луганське, там, в Донеччині, і під Маріуполем там теж був. Кажуть, що війна почалась, Росія напала. Як Росія напала? Все тихо, головне було, і так по телевізору. Ага. Я, говорить, уже в поїзді. Куди? На війну йду. А я, говорить, уже в поїзді їду. Василь Попадич народився 12 серпня 1983 року в селі Ділове. Після закінчення загальноосвітньої школи у рідному селі у 2001-2003 роках проходив військову службу в ЗСУ. Завжди був активний та допитливий. За шкільні роки вів активну громадську діяльність. Любив риболовлю та найбільшою пристрастю чоловіка була кухня. У нас... Я більше із Васом це общала. Він мене навчив і як їсти готувати, бо він дуже любив. Він мене навіть кісто навчив пекти. Коротше, все він мене так навчив, що треба було, і мене все навчив. І так він каже, що Валяка, я вже тепер, коли останній рік, каже, Валяка, ми їдемо на війну, каже. Я кажу, Вася, та як ти їдеш на війну? На що то тобі треба? Кажу, у тебе є мама, тато, жінка є, дитина, на що то тобі треба? А він мені каже, Валя, каже, я відкажуся, другий се відкаже, третій се відкаже. І хто каже, піде воювати? Ніхто каже, більше не піде воювати. У родині Попадичів троє дітей. Як розповідає пані Надія, мати захисника, її сини та донька були дуже близькими. Тому втрата героя стала найважчим ударом для кожного члена родини. Хлопці навіть розказували побратими його, що він каже, міг взяти 2-3 хлопців так своїх, піти у засаду так, і могли по 5-6 орків привезти за 3-4 години у полон здати. Дуже такий був. Сміливий. Дуже сміливий. У нього позивний був Мавка. Він по лісові, усюди він так ходив, всюди тихо. І за то його так там любили на війні. Нагорода за звільнення Дебальцевого, ордени за мужність у бойових діях у АТО, нагорода захиснику вітчизни, а також за особистий внесок у боротьбу за свободу України та відзнака за мужність, яку пан Василь отримав посмертно. Те, що нагадує родині про те, яким сміливим та мужнім був Василь. Він постійно казав, що каже, він, знаєте, так говорить з нами, а очі лиш у небо, так дивиться по небу, ви дивиться. У очах не було ні страху, нічого в нього. Він казав, все буде добре. Каже, останній раз ми з вами говоримо. Це постійно він казав, останній раз. Але дуже багато ми ще з ним так говорили. А відтак, останні дні, він у суботу, він 27 серпня позвонив. Вони якраз були у цьому, не лісосіка, а у посадці були там. Там танк у нього був, він так під танком був, той каже, що я, каже, з тобою це останній день говорю, каже, ми завтра йдемо у наступ. Каже, я не знаю, час я вже живий верну. Василь Попадич боронив державу ще під час АТО, звільняв українські міста та села. Хоробро йшов у бій, адже вважав, що це обов'язок кожного чоловіка. Побратими згадують його та кажуть, що мали за честь захищати Україну пліч-о-пліч з Василем. Проходив минулого року службу 128-й бригаді. Знаю Василя Попадича ще з 15-го року, коли тільки прийшов проходити службу в бригаді на посаді командира взводу. Знаю тим паче як побратима. Знаю як бійця, який честю і совістю виконує свій обов'язок. На жаль, так трапилося, ми 29 серпня почали наступати минулого року на Херсонському напрямку. І в перший же день наступу Василь загинув. Від себе особисто можу додати, що маю за честь знати його, його рідних, вклоняюся перед його батьками за те, що виховали такого патріота, як він. Ну і скажу, що те, що лягало і до 22-го року фундамент нашої армії, і те, що лягає зараз, в даний момент ми платимо великою ціною, не повинно бути просто так забутим.
Своїх рідних Василь завжди заспокоював та розповідав, що все добре. Проте мати каже, в останні дні життя захисник відчував, що загроза не повернутися із війни близька, як ніколи. Він нам нічого не казав, щоб ми не переживали. Він казав, ну як там, б'ють Ваську. Нічого, тихо, все. Ворожа куля обірвала життя чоловіка під час наступу у боях за Херсон. Мати згадує той страшний день зі сльозами на очах. Кажуть, що на них там, як там фосфорка чи що їх там. Його пряма наводка на них була. Перших пропустили, а третій якраз колона йшла, третя колона та й попала на них. А мені казали, що здесь як проживають, Надія Іванівна, кажуть, здесь. Кажу, мужайтеся, держіться, ваш син. Погиб. Ой, мене ноги підкосились, так далі. Вона я так закричала. Плакать не гонили, просто крик такий мене роздирав от душу. У Василя Попадича залишилась родина – дружина та двоє доньок. Близькі розповідають, що захисника немає поруч фізично, проте вони відчувають його присутність. Пам'ять про його подвиги, сміливість та мужність, а найголовніше – щира усмішка та добрі очі назавжди залишаться у їх серцях, адже герої не вмирають.